на військовий облік стали майже 5 тисяч військовозобов'язаних чоловіків, які прибули на Буковину з інших областей. Тих, хто не мають права на відстрочку, направляють для доукомплектування військових частин або до навчальних центрів, аби пройти відповідну підготовку. У територіальних центрах комплектування вкотре наголошують, що чоловіки призовного віку, які прибувають на Буковину, зобов'язані стати на військовий облік протягом 48 годин. Окрім того, всі військовозобов'язані повинні мати при собі документи, що посвідчують особу, військово-облікові документи та надавати їх для перевірки на вимогу представникам Нацполіції, Нацгвардії та Військової служби правопорядку. За ухилення від виконання військового обов'язку передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність.